Талант – це розвиток природних можливостей, що повинні бути відзначеними. 28 січня депутат міської ради Борис Шапіро подарував учням загальноосвітньої школи номер 1 речі, необхідні для повного щастя юних художників. Тепер у закладі є новенькі, виготовлені з гіпсу частини тіла, фарби, рамки для майбутніх шедеврів та ноутбук. Благородний жест з боку Бориса Абрамовича виникне на порожньому місці. У 2010 році він разом з художником Ярославом Нікітчуком заснував конкурс малюнку «Золоті барви осені». Діти з усього міста втретє надсилали роботи, обираючи для втілення на папері задуманого одну із запропонованих тем. Це музика у нашому житті, осінній натюрморт та книжка у моєму житті. Серед 20 робіт переможців депутат виділив роботи учнів першої школи, особливо Катерини Цівун. Користуючись нагодою відзначення дня народження Павла Чубинського у навчальному закладі, депутат міської ради вручив подарунки. Він зазначив про індивідуальний підхід вибору предметів для школи, відзначаючи не тільки учнів, але й вчителя образотворчого мистецтва Аллу Кондратюк. Подарунки вибрали саме для цієї школи, саме тому, що тут я побачив, що є вчитель, який веде таку роботу. Є ще чудові вчителі, я не хочу їх образити, але ми їм також будемо якось там допомагати. Але, ну, не знаю, може тому, що ну, була така... Така була обстановка, бо з Еврікою там є певні невеличкі відносини, з гімназією перспективи також. Але саме вчитель, з яким я познайомився, він спонукав мене на це. Ну не спонукав, а ну, мені захотілося зробити такий подарунок. Заступник директора з виховної роботи Світлана Мельник є вчителем музичного мистецтва і художньої культури. Вона зазначила про необхідність такого подарунку для учнів. На сьогоднішній день для дітей важливо научний матеріал і важливо те, щоб вони бачили все очима, потрогали руками, не тільки слухали лекції, бесіди, як було це колись. Зараз є така можливість. Тому ці подарунки дуже важливі, як на художньому образотворчому мистецтві, так на уроках художньої культури і навіть на уроках музичного мистецтва, тому що всі ці види мистецтва між собою поєднані. Також Борис Шапіро подарував школі план розбудови навчального закладу, що з часом буде застосовано на практиці. Адже молоді таланти закладу заслуговують на сучасне приміщення. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал Бориспіль.